В ефірі телекомпанії «Круг новини». З оглядом на цікавіших подій на цю годину журналіст інформаційної служби та я, Катерина Філіпова. Вітаю! Сьогодні у випуску ви побачите. Майже 3000 квадратних метрів зеленої зони Преображенського парку можуть перетворитися в дорогу і парковку. Персональні браслети з QR-кодом для забезпечення екстреної медичної допомоги отримують літні і хворі одесити. На пляжах Золотий берег, Ланжерон і Лузанівка 19 січня будуть організовані місця для водохресних купань. Незважаючи на невдоволення одеситів, триває реалізація проєкту будівництва дороги та парковки за рахунок території Преображенського парку. Про це повідомили в групі «Зелений лист» на Фейсбук. Управління капітального будівництва Одеської міськради реконструює більше 2500 квадратних метрів території Преображенського парку в нову вулицю, яка з'єднає вулиці Водопровідна та Мечникова. Там же облаштують паркінг на 40 автомісць. Громадські працівники відзначають, що спилювання дерев під проїжджу частину і паркінг чиновники міськради списують на так званий благоустрій зоопарку і прилеглої до нього території. Однак ніякої необхідності в 2795 квадратних метрів доріг і парковки в парку немає, адже в південній частині зоопарку є свої 9 тисяч квадратних метрів простору, якого із залишком вистачить на 4 таких парковки, і свій існуючий заїзд з вулиці Водопровідній, пишуть в групі «Зелений лист» на Фейсбук. У Преображенському парку погода дозволяє підрядчику вести роботи, і там під шумок тихенько зносять по 2-3 повністю здорових дерева за раз. Всього їх видалять близько півсотні. Головне, щоб тихо, без шуму і пилу. Тому вчора прес-служба мерії розповіла про те, який чудовий буде новий вхід зоопарку. Парк, але не розповіла, що за рахунок майже 3000 квадратних метрів парку буде облаштована нова вулиця між Водопровідною і Мечникова і стоянка на півсотні машин. І це брехня про те, що це парковка зоопарку. Паркуватися там будуть відвідувачі спортивного клубу «Одеса», відомого одеситам як стадіон «Краян». Прямо в парку за рахунок зеленої зони і за рахунок одеситів за 17 мільйонів гривень, які дали бюджету міста його жителі. Про це повідомив громадський працівник Олексій Костержицький на своїй сторінці Фейсбук. Молодий одеський художник Кирило Бондаренко креативно звернув увагу на вибоїни в центрі міста та підготував яскраву інсталяцію. Художник-перформер Кирило Бондаренко за допомогою мистецтва в черговий раз підняв важливе для міста питання. Безгоспні ями на дорогах, від яких Одеса не позбулася через халатне ставлення комунальників. Так, на Некрасова 6 з'явилася інсталяція «Арт-яма». На честь того, що ця яма тут знаходиться вже більше місяця, а чиновникам до цього все немає діла, Кирило її перекрасив яскравими стрічками, підписавши, що яма відзначає день народження. Крім того, перформанс став алюзією на абстрактну скульптуру, яку за гроші міського бюджету встановили в парку Шевченка. Кирило впевнений, що подібні акції – спосіб звернути увагу громадян не тільки на бездоріжжя, але й на проблеми сучасного мистецтва. На жаль, предмет гостросоціального мистецтва проіснував недовго. Його зламали представники ЖКС-а, а от яма продовжує жити. Нагадаємо, що влітку акція на честь ями відбулася на Ольгівській. Довгожителі серед вибоїн – ями на Гоголя, Катеринінській, Дерибасівській та Грецькій. Надати допомогу хворій людині – значить врятувати їй життя. Нерідко цей порятунок залежить від сторонніх людей, які опинилися поруч. Для таких випадків допускаються браслети з QR-кодом. Їх отримали вже багато одеситів. Видача рятувальних браслетів чи не єдиний відносно вдалий проєкт міської адміністрації в рамках програми «Громадський бюджет». Браслетами безкоштовно забезпечуються городяни похилого віку і ті, хто страждає рядом хронічних захворювань. Їх вже отримали члени 18 організацій інвалідів, в тому числі обласного товариства глухих. Під QR-кодом внесені дані про господаря. Після сканування смартфоном їх можна використовувати для надання допомоги в екстрених ситуаціях. Браслети. Это для глухих, я не знаю, что это, ну, понимаете, глухому по дороге станет плохо. Переводчика рядом нет, врач подойдет, начинает спрашивать, что, ну, никак. А тут она сканировала, там даже что, какие у нее аллергия, при каких лекарств, какие у нее какие болезни, группа крови, даже адрес, телефон, кому можно позвонить, вызвать. Вы представляете, что это для глухого? Нам выделили 160 штук. Это для нас очень мало.
Желающих очень много, но мы сейчас даем в основном пенсионерам. На жаль, реализацию хорошей идеи міські чиновники не довели до кінця. Браслетів замовлено зовсім мало – 660 штук. Планувалося зробити 1500. Але в зв'язку з якимись технічними складнощами обсяг замовлення зменшили більш ніж удвічі. Хтось не зміг знайти виробника, здатного виконати замовлення повністю. Розподіл витрат викликає, як мінімум, здивування. 660 браслетів коштують 62 тисячі гривень. На виготовлення макету виробу і листівок, інформаційних матеріалів і проведення навчального семінару для користувачів витрачено 77 тисяч. Всі супутні витрати виявилися більше вартості самого виробу. Олександр Виноградов, Юрій Шинкаренко, телекомпанія «Круг». У благодійному фонду «Добрий самарянин» урочисто пройшов фінальний етап проєкту «Збери добрий подарунок». У резиденції «Добра» сотні дітей з інтернатів і притулків отримали іменні подарунки. Блискучі очі та радісні посмішки сотні дітей, яскраве шоу та довгоочікувані подарунки. У благодійному фонді «Добрий самарянин» веселе свято. Кожній дитині з притулків, інтернатів та дитбудинків вручили індивідуальні подарунки, ті, про які вони мріяли найбільше. Цель наша – це привезти їх в город, зробити іменні подарунки, іменні. То, що вони просили самі. Кроссовки, вот такой размер, спортивный костюм, или ими телефоны дарят, и плеера, там, ну, очень дорогие подарки, хорошие подарки, от души сделанные. Протягом останніх 8 років волонтерам благодійного фонду «Добрий самарянин», представникам соціальної платформи «Добра справа» разом з небайдужими одеситами вдалося зібрати кілька тисяч іменних подарунків для дітей з інтернатів, притулків та дитячих будинків міста і області в рамках всеукраїнського соціального проєкту «Збери добрий подарунок». В цілому в цей день подарунки отримали 750 дітей. А в кінці, крім довгоочікуваних сюрпризів, дітей чекало казкове дійство та солодкі частування. До збору індивідуального подарунка волонтери підходили дуже ретельно. Спеціально з'ясовували, про що мріють діти, проводили анкетування, а потім заявки розподіляли між охочими привітати малюків. Відзначається, що всі волонтери, які вручали подарунки індивідуально кожній присутній дитині, пройшли спеціальну підготовку в школі волонтерства при благодійному фонді «Добрий самарянин». Дух Создателя хоче відкрити нам тайну. Творец удостоил нас лицезреть великое знамение. Это звезда – знак рождения долгожданного царя. Свято Хрещення Господнього 19 січня багато православних християн відзначають традиційним хрещенським купанням в крижаній воді. На одеських пляжах будуть підготовлені місця для організованого купання. Міські служби підготують для водохресного купання три пляжі в різних кінцях міста – Золотий берег, Ланжерон і Лозанівка. Наші водолазні спеціалісти обслідують дно в містах купання масового. Тобто вже більша частина зроблена. До 18-го включительно ми будемо проводити ці роботи. Також на хрещення будуть виставлені палатки обігріву, де буде присутствувати і МЧС, і скорая допомога, і також наша водолазно-спасательна служба – це і водолази, і спасателі-матроси. Тим, хто не купається взимку постійно, рекомендується перебувати у воді не більше хвилини. І, звичайно ж, купатися треба тільки не тверезу голову. Буде освещення повністю. Це і МЧС, які поставить палаточки і привезуть польову кухню. Тобто буде чай. Чай гарячий, в кофі, хто що хоче. Купальщики зі стажем правила знають і можуть поплавати де завгодно. Початківцям краще піти на зазначені місця організованих купань. Одеська окрема авіаційна ескадрилья Південного регіонального управління Державної прикордонної служби України отримала гвинтокрил «Мі-8». Протягом року проводилося удосконалення «Мі-8 МСБ-В» шляхом ремонту, установки сучасних зразків авіоніки та іншого обладнання. Були встановлені нові енергоефективні двигуни, що дозволять значно знизити витрату палива і збільшити кількість польотів. Встановлена навігаційно-зв'язкова система, картографічно-планова система з модулем спутникового зв'язку і оснащення спеціальним та десантно-транспортним устаткуванням. Державна прикордонна служба отримала на озброєння модернізований вертольот Мі-8 МСБ-В, на якому встановлені сучасні потужні двигуни ТВ-317, також встановлене сучасне навігаційне обладнання,
медичне обладнання для перевезення хворих або поранених, встановлений прожектор спеціальний для моніторингу державного кордону вночі. Відтепер гвинтокрил, який тривалий час не використовувався, отримав нове життя і повністю готовий до експлуатації в транспортно-санітарній модифікації. Завершення модернізації ще одного такого ж гвинтокрила заплановано на друге півріччя 2020 року, повідомляють в прес-службі Південного регіонального управління Державної прикордонної служби України. Кандидат на участь в Олімпійських іграх, 19-річна одеситка Даяна Ястремська, вийшла до півфіналу турніру в Аделаїді. Про це повідомляє відділення Національного олімпійського комітету України в Одеській області. Українська тенісистка Даяна Ястремська здобула перемогу у другому колі на турнірі в австрійській Аделаїді. Суперницею Ястремської була екс-перша ракетка світу Анжелік Кербер з Німеччини. На цьому перемоги дівчини не завершилися. У чвертьфіналі турніру одеська тенісистка, яка є 24-ю у світовій класифікації, взяла верх над 20-ю ракеткою світу Донною Векіч. Українка вперше в одному турнірі обіграла вже двох суперниць з топ-20 рейтингу і дебютує в півфіналах на змаганнях серії прем'єр. В одній другій фіналу Даяна Ястремська зіграє з білоруською Аріною Соболенко. В Одеській області через аномально теплу зиму з'явилися нові види зимуючих птахів. Про це повідомляє співробітник Дунайського біосферного заповідника України Максим Яковлев на сторінці у Фейсбук. Разом з колегами Максим Яковлів в січні протягом декількох днів проводив обстеження території придунайських водойомів заповідника. Під час обстеження території орнітолог звернув увагу на те, що цвіли кульбабу, літали різні види мух, ніби зараз початок весни, а не середина січня. Наприклад, орлани білохвості, що не полетіли зимувати, вже почали гнездуватися на території заповідника Тузловські лимани. Якщо для цих видів буде достатньо корму і морози будуть не сильними, то птахам нічого не загрожує. Головне не потрапити у впадок, коли вода почне замерзати, повідомляє Максим Яковлєв. Подив фахівців викликала і зустріч з жовтою цаплею. Це була фактично перша реєстрація виду на території України в зимовий період. Взагалі ж місце зимового проживання цієї цікавої птиці – Центральна Африка. Наш випуск новин добіг кінця. Далі інформація синоптиків про погоду. А я нагадую, що новини телекомпанії «Круг» завжди доступні онлайн за адресою krug.com.ua. Якщо ви стали свідками резонансних подій, інформуйте наших журналістів. Про усе важливе і цікаве повідомляйте до редакції за номером телефону 34 20 76. Гарних вам вихідних, до зустрічі в ефірі. За прогнозом гідрометцентру Чорного та Азовського морів, 18 січня в Одесі мінлива хмарність, вітер східний 3-8 метрів на секунду. Температура вночі 0-1 тепла, вдень 1-2 градусів тепла.